Охайний пофарбований під'їзд, плитка на майданчиках між сходами, квіти на підвіконнях. Мешканці цієї багатоповерхівки самі навели лад у власному будинку. Такий порядок підтримують не лише у під'їзді, а й на подвір'ї. На клумбах, окрім квітів, ще й власноруч виготовлені різні фігурки. От лебеді, у нас слоник, у них теж ростуть цвіточки, але вже вони відійшли. От басейн з миски зробили, красивий. От там у нас навіть ракушки живуть. Очень красиво, когда вот цветут цветочки такие вот. Мне нравится. У їхньому ОСББ отримують зарплатню управляючий, бухгалтер та двірник. Останній – взагалі місцева знаменитість. Його знають багато мешканців житлового масиву «Фрунзенський». Відомий ретельним підходом до своєї роботи. Наш дом СМД, ми владельці свого дому, підтримуємо систематичний порядок возле дома, щоб було завжди у нас росли цвіти, було зелено везде, стараємося, щоб... Ніхто, крім нас, ніхто не може робити так, як робимо ми. Не псують життя колективу ОСББ і боржники, які зазвичай є у кожному будинку. Мешканці бачать результати роботи, тож сплачують за послуги охоче. Загалом не доплачують за комуналку лише декілька відсотків. Коли люди бачать, що щось робиться, то, скажімо так, це стається там, скажімо так, дуже-дуже незначна кількість, яка не може впливати на життя будинку. Ну, є квартира, яку я не знаю, вже декілька років не бачив. Значить, появиться рано чи пізно. Мешканці розповідають, що після створення ОСББ вони витрачають коштів трохи менше, ніж вони платили у ЖЕК. Квартплата – 2,5 гривні за квадратний метр, але вона також включає вивіз сміття та обслуговування ліфту. А ось мешканці ОСББ закупили рубероїд. Вже на днях вони розпочнуть ремонт даху. Окремо гроші на це не збирали. Їх взяли із квартплати. Поки сприяє погода, вони відремонтують частину покрівлі, а потім займуться утепленням труб. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.